Ви сказали, з вашого досвіду, грам 300 вони кушають. На полтори. На полтори. 150 грамм на 1000 примерно. 150 грамм. Поміняється десь раз в 10 чи 9, і десь літра полтора доливає. 1,5 літра від заміни до заміни, виходить? Це багато. Від заміни до заміни не долівали ніколи. На такому пробізі я не знаю, чи це, думаю, це багато. Ну, 44. 44. Хлопець каже, що цей двигун жре десь літра півтора мастила. Клас, красавчик, підготувався. І це дійсно так, тому що навіть з завода, коли виходив цей двигун, ділери клали туди в багажник літр масла для того, щоб мотор не стуканув до заміни. І після заміни знову власнику ложили літр масла в багажник. Слухаю далі.